Доброго ранку. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля» випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Нововведення в законах про децентралізацію та місцеве самоврядування сьогодні обговорюватимуть учасники регіональної платформи, голови об'єднаних територіальних громад, міські голови, депутати та представники виконавчої гілки влади області. Ольга Поліщук, консультант із комунікації Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України, розповіла, обговорення розпочнуть сьогодні в 14-й годині в обласному будинку РАД. Виставка «Сакральний живопис» відкрилася в Львівському музеї історії релігії. Автор проєкту – хмельницький художник Володимир Карвасарний. 24 роботи митець створив за 4 роки. Вони відтворюють біблійні сюжети та образи святих. Це вже друга виставка Карвасарного у Львові. Також роботи художника демонструвалися у Польщі, Сербії та Болгарії. Це кожної людини стосується ця тема. Це є основа нашого життя – віра, церква, релігія. Як художника, ну, як людину, мене це цікавило, давно цікавило, то багато робити. Я працював багато років, більше 20 років на цю тему. Ми зацікавилися цією людиною, паном Володимиром. Він не так далеко мешкає в місті Хмельницькому. Виявилося, що крім графічних робіт, він так само працює і в галузі живопису. В цьому році пан Володимир планує, я знаю, вже точно виставляти свої роботи в Парижі. Ціла його виставка кілька років тому була повністю викуплена муніципалітетом Парижа, і цього року він втретє їде в Париж. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі в Хмельницькому. За словами тимчасово виконуючої обов'язки старшого інспектора прес-служби Головного управління патрульної поліції в області Роксолани Вавренюк, загиблих і травмованих немає, водій був за знаками алкогольного сп'яніння. За ніч, каже інспекторка, в обласному центрі патрульні виявили двох нетверезих за кермом. На службу 102 в Хмельницькому надійшло 68 викликів. Містяни викликали поліцію через порушення тиші, розпиття алкоголю у громадських місцях і сімейні конфлікти. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 55 випадків. Це неувімкнені показчики повороту під час зміни руху, телефонні розмови за кермом, порушення правил проїзду перехресть та невиконання вимог дорожніх знаків. Шестеро дітей, з них одна двійня, народилися вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Це 4 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 750 грамів, найменша – 2 кілограми 800 грамів. З рахунком 84-74 перемогла баскетбольна команда «Хмельницька політехніка», яка грала з «Тернопіль Нео-2 Кристал». Змагаючись у чемпіонаті України з баскетболу серед чоловічих команд першої ліги в обласному центрі. Про це Суспільному сказала тренерка команди БК «Хмельницька політехніка» Анна Шликова. Подробиці в сюжеті Анастасії Збродової. На позиції форварда і центрового баскетбольної команди «Хмельницька політехніка» Василь Федоряк вважає, основою їхньої перемоги є те, що добре зіграли у захисті. Ми до останнього боролися і грали, рахунок не такий великий склав, ну, різниця в рахунку. Основа гри – це все-таки захист, тому що ми пресингували суперника в нападі і, ну, з їхньої частини майданчика, тому це було основою сьогоднішньої перемоги. Василь Федоряк розповідає, основне досягнення отримав майстра спорту з баскетболу, каже, з дитини займається цією грою. 10 років, це вже майже 16 років займаюся. Тому якось так пробував різні види спорту і затримався саме в баскетболі. Тренерка команди БК «Хмельницька політехніка» Анна Шликова розповідає, грали з «Тернопіль Нео-2 Кристал» у суботу. Тоді хмельницькі спортсмени перемогли з рахунком 85-78. Сьогодні я не скажу, що це була найкраща їхня гра. Вчора вони зіграли набагато краще, але є над чим працювати. Це чемпіонат України, у нас є 2 кола, ми вже перше коло зіграли, це ми почали грати друге коло. Ми з кожною командою маємо зіграти 4 гри. Після цього 4 команди виходять в плей-офф, тобто зі всієї України. Там загалом, по-моєму, 32 команди в чемпіонаті. Анна Шликова каже, тренує кожного дня по 2 години. За її словами, спортсмени не виклались на повну, бо розпочали гру в 10-й ранку. Трошки рано грав. За 4 ми граємо
12-й, другі дня, а сьогодні в 10, тому, я думаю, можна списати на це. Грає за жіночу БК Хмельницька політехніка Ліза Водовоста на чемпіонат прийшла вболівати за свого хлопця. Я прийшла підтримати свого хлопця. Ми познайомились півтора роки тому, коли я приїхала сюди на перегляд. Я з іншого міста, і в нас не виходить тренуватися разом, але минулого року були часто спільні тренування. Є дуже багато розмов в плані баскетболу, тобто ми можемо багато що обговорювати. Це дуже великий плюс, коли є спільні інтереси. Одинакові інтереси. Олег Драганчук з БК Тернопіль Неудова Кристал приніс в команду 10 очок. Вважає, програли, бо треба більше працювати над веденням м'яча. Баскетболом я займаюся з дитинства, так як мене дядько сам баскетболіст, він сам мене завжди водив на тренування з малого ж. Очок я приніс 10. Самому мені гра не сподобалась, тому що дуже багато в команди втрат не виконали установку тренера. І того такий результат. В останній четверті зібрались, показали більш-менш боротьбу. Треба більше працювати над своїм веденням, над своїми недостатками. Головний тренер БК Тернопіль Неу-2 Кристал Єгор Лаутеншлагер 13 років займається баскетболом. Цього року став тренером першої ліги, каже, незадоволений грою своєї команди. Першу половину дуже погано хлопці зіграли, програли боротьбу на своєму щиті, зробили багато дурних втрат. У другій половині вже було краще, але все одно ми не змогли відмовитись від дурних втрат. Тому ось такий рахунок був, так, мінус 10. І все ж таки я незадоволений із суддівськими рішеннями. Коли 6 атак поспіль у третій чверті нам свистять фоли, так, і за перші 2 хвилини ми вже маємо 5 командних. Така сама ситуація була і у четвертій чверті. 15 лютого БК Хмельницька політехніка зіграє з командою Калуш ПНУ. Анастасія Зброд, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск завершено. Ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Побачимось.